Він знову обіцяє, ціна на газ для населення більше підвищуватися не буде. Про таке заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час засідання уряду. Але це вже не перша обіцянка прем'єра, що блакитне паливо не дорожчатиме. Тим часом біля Кабміну протестувальники сьогодні вимагали скасувати заплановане з 1 листопада здорожчання газу і влаштували перформанс. Гроші для олігархів, борги для українців. З такими гаслами активісти зібралися під Кабміном. Посеред вулиці поставили буржуйку, натякаючи, через зависокі ціни людям доведеться обходитися без газу. Цієї зими, мабуть, перекрити газовий кран, виключити газовий котел, купити собі буржуйку і топити дровами напиленими в найближчому лісі. Тому що субсидії зможуть отримати далеко не всі. Спонукало вийти, бо ціни на газ вже такі високі, що вже дібатись нікуди. Тим часом у самому Кабінеті міністрів Володимир Гройсман знову обіцяє, ціна на газ для населення вчергове підвищуватися не буде. Каже, опалювальному сезону нічого не загрожує, у сховищах газу достатньо, а розширена програма субсидій дозволить захистити усіх, хто цього потребуватиме. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим. Утім, це вже не перша обіцянка Володимира Гройсмана не підвищувати ціни на газ для населення. На незмінній вартості на блакитне паливо він наголошував на початку року. Ціна на газ в цьому опалювальному сезоні змінена не буде. Я про це вам сказав, і я дотримую свого слова. А це обіцянка прем'єра за квітень 2017 року. Українці не мають платити більше за газ, ніж вони сплачують сьогодні. Це принципова наша позиція. Така ж принциповість була і в 2016 році. Переконую в тому, що ми в цьому питанні сьогодні поставимо крапку, і це буде остання зміна ціни на газ взагалі в житті нашої держави. 19 жовтня на засіданні уряд вирішив, з 1 листопада 2018 року ціни на газ для населення в Україні зростуть майже на чверть, а це 8 гривень і 60 копійок за кубометр газу. У Кабміні таке рішення назвали вимушеним кроком і заявили, це дозволить отримати кредит Міжнародного валютного фонду, з яким домовлялися понад рік. Ба більше, кредитори наполягали, аби ціни на газ для пересічних українців прирівняли до цін промисловості. Тоді б цифри у платіжках зросли б на 60%. Та нові ціни на газ потягнуть за собою і зростання тарифів на тепло і гаряче водопостачання вже з 1 грудня на 16%, повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева. Олена Стецюк, Владислав Стужук, Олександр Фенько, Заман, АТР.